Гостарів ЖК Європейський, які тут знаходяться, вона говорить всім, що ЖК Європейський буде добудований. Правильно? А звідки кошти ви візьмете? І тож не це я перше. Візьму, так? Я вам щось розкажу. Давайте перше, тоді питання перше, я відповідаю на перше питання. По-перше, житлово-будівельний кооператив – це організація, яка є сама пайовиками і забудовниками своїх квартир. Правильно. Тому не я буду добудовувати ЖК Європейський квартал. І я ніколи не казала, що я сама його добудую. Ну. Я не є муляром або столяром, або за спеціальністю будівником. Дайте я розкажу вам там відповідь на ваше запитання. Можна? По-друге, є ось один голова ЖБК, який звернувся із заявою до правоохоронних органів, що його так само було одурено і ошукано, і він буде добудовувати ЖК Європейський квартал. За ті кошти, які він перетягне з тих активів своїх інших, які так само він являється головою ЖБК, що саме вчора і відбулося. Тому я повторюю, що квартири могли Подільського від реалізації кошти мають бути залучені до ЖК Європейського кварталу. Не я добудовую, люди самі собі добудовують. Кожен із них має володіти інформацією по бухгалтерії, якої немає на сьогоднішній день, після того, як от голова ЖБК почав вникати в цю ситуацію, її немає. Ми шукаємо первинну бухгалтерію, її немає, на об'єкті взагалі нічого немає. Менеджерів, які продавали квартири, немає. Їх будуть шукати правоохоронці. Грошей, які вийшли з об'єкту, немає. Дивно. До речі, людина навіть відповідалася, вийшла і не пояснила абсолютно. Ні разу, жодної конкретної. Хоча до цього вона підтверджувала, що вона є куратором об'єкта, забудовником, на передвиборній компанії вона говорила. Ну, і зараз вона багато висвітлює в інтернеті, що вона там пікується. Скажіть, а що ви знаєте про журналістів? Тобто, що знають про Вікторію Галицьку?